Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. З'єднання кісток стопи. Стопа як ціла структура. Стопа витримує на собі всю масу тіла, будучи органом опори і пересування. Це й обумовлює її будову і характер з'єднання кісток, що представлені різними видами суглобів. Усі суглоби стопи можна розділити на 5 груп. Зчленування надп'ятковою кістки – з кістками гомілки, зчленування заплеснових кісток між собою, зчленування між заплесновими і плесновими кістками, зчленування плеснових кісток з проксимальними фалангами та міжфалангові членування. Надп'ястково-гомілковий суглоб артикуляцію талю крураліс складний, блокоподібний, односьовий. Він утворений суглобовими поверхнями присередньої і бічної кісточок обох кісток гомілки та нижньою суглобовою поверхнею великогомілкової кістки, що компонують своєрідну суглобову вилку, а також суглобовими поверхнями блока надп'яткової кістки. Коротка суглобова капсула на передній поверхні кісток гомілки і на надп'ятковій кістці прикріплюється на 5-8 мм попереду від суглобового хряща, а позаду і з боків – до криїв суглобового хряща. З боків суглоба капсула міцна і товста, попереду і позаду тонка, утворює складки. Суглобова капсула укріплена дуже міцними зв'язками. Товста присередня обхідна зв'язка, яку ще називають дельтоподібною зв'язкою, лігаментом колятерале медіале, лігаментом дельтоїдом, починається від присередньої кісточки великогомілкової кістки, спускається вниз і прикріплюється своєю широкою основою до човноподібної, надп'яткової і п'яткової кісток. Ця зв'язка складається з 4 частин. Великогомілково-човноподібна частина – парстібіо навікуляріс. Великогомілково-п'яткова частина – парстібіо кальканеа. Передньої і задньої великогомілкової надп'яткових частин – парстібіо таляріс антеріор ет постеріор. Із зовнішнього боку суглоба розташована бічна обхідна зв'язка лігаментом колатералі латералі, яка складається з 3 окремих зв'язок. Тонка, коротка, чотирикутна передня надп'яткова малогомілкова зв'язка лігаментом талю фібулярі антеріус проходить горизонтально між зовнішньою поверхньою бічної кісточки і шийкою надп'яткової кістки. Задня надп'ятково-малогомілкова зв'язка лігаментом талю фібулярі постеріус починається від бічної кісточки, направляється назад і прикріплюється до заднього відростка надп'яткової кістки. П'ятково-малогомілкова зв'язка лігаментом кальканео фібуляре починається на бічній кісточці, йде донизу і прикріплюється до зовнішньої поверхні п'яткової кістки. Поверхні п'яткової кістки. У надп'ятковому гомілковому суглобі здійснюється згинання і розгинання стопи навколо лобової фронтальної осі із загальним обсягом 60-70 градусів. Такі рухи прийнято ще називати тильними і подошвовими згинаннями стопи. При підошвовому згинанні можуть відбуватися незначні бічні рухи стопи навколо вертикальної осі, тому що при цьому задня звужена частина блока надп'яткової кістки входить у ширший проміжок між присередньою і бічною кісточками. Кровопостачання надп'яткового гомілкового суглоба здійснюється від присередньої бічної артеріальних кісточкових сіток, що утворені кісточковими артеріями, які відходять від передньої і задньої великогомілкових і малогомілкових артерій. Венозна кров відтікає в одноіменні глибокі вени. Лімфа відтікає по лімфатичних судинах у підколінні лімфатичні вузли, а потім у пахвинні вузли. Суглоби нервуються гілками великогомілкового і глибокого малогомілкового нервів.